І до новин спортивних. 50-річна вінничанка Олена Войтко виборола Кубок України з пауерліфтингу серед спортсменів-інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату. Жінка вижила штангу вагою 92 кілограми, яка вдвічі перевищує її власну масу тіла. Завдяки цій перемозі пані Олена, скоріш за все, буде представляти Україну на Паралімпійських іграх 2012 року, які відбудуться в Лондоні. В підготовці до змагань спортсменці фінансово допомагає депутат обласної ради Наталія Геце. Сама ж Олена Войтко навряд чи б змогла оплатити необхідні фармакологічні препарати для підтримки своєї фізичної форми. Багато йде коштів, таких є навіть на креатин, амінокислоти. Це вспомагательні ще всі добавки. Так що я дуже дякую їй за це, що вона нам допомагала. І я думаю, де допомагати.